А це огляд сьомого випуску проекту Холостячка. І мені не сподобалось те, що Злата почала жити з хлопцями. Це якась пропаганда громадського шлюбу. Хочу зауважити, що всі офіційні шлюби називаються громадськими. А те, що ми в народі кажемо на громадське, означає співмешкання. Мені не сподобалося це співмешкання, тому що це якось пропаганда, такої розгульної поведінки. Та й взагалі таке цілування з усіма мужиками підряд якось не дуже красиво. Але з іншого боку, їй же не 15 років, їй за 35. і законом це не заборонено. Першим було побачення з Тарапатою, ініційоване ним поза сценарієм. І туди підбирали дуже романтичну музику. Вже неодноразово я чую, як під побачення з Тарапатою підбирають романтичну музику. Всі інші якось побачення проходять звичайно, а з ним обов'язково під мелодійну. ніби нас закохують в нього, ніби подають більше, ніж того є в цих стосунках. Я думаю, що все-таки Тарапата в неї дійсно закоханий, а вона до нього холодненька. І думаю, що переможе Шевченку, тому що. Уж дуже нас закохують в Тарапату, але іскр там набагато менше, ніж Шевченком. Потім було побачення з Ромою, де Рома примушував злату кататися на коні. І можна сказати, що він був і не правий. Як будь-який лікар, він повинен був спитати Анамнез. Анамнез це предісторія хвороби і те, як хвороба розвивалася і що може передувати цій хворобі. Лікарі от в Україні на це уваги не звертають. От коли вам лікар каже, що вас зараз турбує, а не питає, що було до того, одразу кажіть, а ви таке поняття нам не знаєте? Бо нам цю політику поганого діагностування треба припиняти. Ну щось я відволіклася. Та, так і тут, у Анамнезі Злати, була трагічна подія вона впала з коня, Кіній волік, вона була причепнута ногою до цієї штуки, куди ноги ставляться з тремена. Це її страшенно перелякало. Але повністю Романа в цьому всьому звинувачувати я не буду, тому що він на телебаченні, тому що разом з ними стоїть інструктор. І в першу чергу Злато повинен слухати був не Роман, а інструктор. Якщо Злата чітко каже Ні, я злазю з коня, інструктор не дивиться ні на телебачення, ні на камери. У неї своя політика. І вона б спустила Злату з коня. Такого чіткого ні не було. Рому показували ідеальним і тому хотіли викрити в процесі шоу, але не змогли. Єдине, чим його опозорили, зганьбили, це на постшоу, показали, як він там грає в гру і щось там вони гавкають. Нічого там жахливого немає. Але Рома дуже цього засоромився. І, як на мене, він не ідеальний, він дуже консервативний. А це різні речі. Він правильний. Ну, на пост шоу йому підібрали дівчину. Ну, Янголядко, вони так гарно дивляться разом, вона така спонтанна, він їй так подобається. Ну, а він, звісно, консервативний. Далі у злате було побачення з Дмитром і Олегом. І як мені було образливо за Олега, хоч зря із ним і були оператори, які могли його врятувати, але ж це настільки було некрасиво залишити його у відкритому морі. Не попіклуватися про нього. Ну, якби це був лане не холостячка, а був холостяк, і він забувся якусь дівчину в відкритому морі, точно б всі стали на її захист. Єдине рятувало ситуацію, що разом з Олегом були оператори. Ну, я б на його місці точно розплакалась. Десь в відкритому морі все одно страшнувато. Але він знову для мене не відкрився. Хорошим, ідеальним, з хорошої сторони, він знову підтвердив мої гіпотези. В нього одна жінка, яку він кинув, друга жінка, яку він кинув, його гарем та ще й з другою вони не були одружені. То вона йому зраджує, то ще щось. З цього всього я можу зробити лише один висновок. Дівчата, не спіть до весілля. Не живіть громадянським шлюбом. І все. Ні, якщо вам уже за 40 і вам нічого втрачати, у вас двоє дітей, вам просто без кимось жити, живіть. Але якщо ви молодесенька дівчина, у якої ще нема дітей і хоче в нас сім'ї щастя і любові, ну, не розмінюйте своє життя на якісь громадянські шлюби. Ситуація з колишньою Олега це знов підтверджує: я не можу не відмітити наєзд Задворного за те, що златі уже Тарапата приніс сніданок. І при, цьому, при цій відвертій реакції задворного, справжній ревності, я побачила таку посмішку у злати. І в постшоу, і в оглядах інших ютуберів всі кажуть, що вона злякалася. А я скажу, що вона отримувала задоволення. За неї б'ються. У неї тут гладіаторські бої за її серце. Я думаю, вона задоволена, вона якраз любить увагу. І на це шоу пішла за увагою.